У ліцеї села Седлище Любешівського району відкрили нову спортивну залу. Добудова дозволила об'єднати три приміщення школи – їдальню та спортзал із навчальними класами. Раніше, аби потрапити на обід, учням доводилося виходити на вулицю. Раніше займалися в вузькому коридорі, в основному приміщенні школи. Зимою були це більш шахи-шашки і настільний теніс, тому що маємо два тенісних столи. Ми чекали дуже цього спортивного залу, тому як займатися у коридорі незручно. І ми раді, що він нарешті відкрився. Будівництво розпочали у 2017 році. Загальна кошторисна вартість – майже 7 мільйонів гривень. З них левова частка – понад 6 мільйонів з Державного фонду регіонального розвитку. Долучилися також місцеві бюджети. Районний виділив понад 300 тисяч, а ОТГ вже торік додала ще майже 400. Крім того, на 198 тисяч гривень зараз сьогодні була сесія, виділили кошти на придбання спортивного інвентарю. Тут ще дуже багато, що потрібно. Тут спортивні козли, коні, баскетбольні щити, якщо ви звернули увагу. Тут, на жаль, проєктом не було передбачено, ми їх буквально 2-3 дня купуємо, доставляємо, монтуємо. Тут буде найкращий зал в районі. Довгоочікуване відкриття відбулося 22 березня. На свято завітав і голова облдержадміністрації Олександр Савченко. Він подарував ліцею м'ячі, волейбольну сітку та спортивні мати. Радість за діток, які будуть нарешті мати належні умови для заняття спортом. Є діточок, яким інколи погода не дозволяє виконувати якісь вправи чи бажані спортивні цілі програми на вулиці. Я їх чудово розумію. Ми його зробили, як і обіцяли в тому році. За розмірами спортивна зала Седлищенського ліцею нині є найбільшою у Любешівському районі. Також проєктом передбачили спорудження санвузлів, двох роздягалень, а ще окремих душових. Є тут і окрема кімната для спортінвентаря. Загалом це велике та просторе місце для занять спортом із сучасною вентиляцією та великими вікнами.